Сьогодні ми розглянемо, яким чином можливо зробити плаваючий острів. Розглядаючи інструментарій, ми подивимося, яким чином змінювати плавно форму об'єктів, так званої методики Soft Selection. Вже спочатку ми утворюємо стандартно робочий простір, після цього схлопуємо зайві вікна, прибираємо зайві елементи та почнемо моделювати, створюючи основу. Обрали наш куб та використовуємо масштабування. Ми будемо, як завжди, керуватись інструментарієм, який буде демонструвати наші гарячі клавіші за центром. Ось таким чином. Тобто нажимаємо ось для масштабування і обираємо відповідно вісь. Наприклад, це вісь Y. Після цього ми з вами збільшуємо розмір цього елемента, Ctrl-A та масштаб відтворимо для того, щоб у нас був пропорційний масштаб одиниці. Натискаємо режим редагування, натиснувши клавішу табуляція або перемикнувшись до Edit моду. Натискаємо Ctrl-R, обираємо петлю за горизонталью та спробуємо приблизно розподілити навпіл нашої осередки. Натискаємо ліву кнопку, а потім праву кнопку. Таким чином ми утворили ось таку геометрію. Далі я беру, наприклад, у нас у режимі точок ось ці дві точки та зрушую їх за вісю Z. Після цього ми з вами зрушимо приблизно так само і іншу бокову частку цих елементів. Та я трохи зміню, натиснувши X-Ray Mode, щоб обирати прозорості ось ці елементи з шифтом GZ для того, щоб трошки змінити ці елементи і трошки ось таким чином ми налаштуємо цю геометрію. Натискаємо Ctrl-R для лупкату та спробуємо ось такий профіль. Це теж буде у нас десь приблизно за серединою. З шифтом спробуємо надати так у режимі праці з ребрами обрати, наприклад, ось це ребро, та ми з вами спробуємо, користуючись, наприклад, кнопкою Ctrl, прибрати зайву геометрію, а нижню частку, котру ми виділили за допомогою GZ, трошки ось таким чином витягнемо до нижньої частини. Тобто трошки модифікуємо форму нашого майбутнього так званого острова. Ну, наприклад, ми трошки посунемо GY ось тут, зробивши форму, ну, скажімо так, більш складною за допомогою кнопочок G та Y. Далі ми ще трошки попрацюємо з цим в режимі ребер та відмасштабуємо, наприклад, за вісю теж Y, надавши трошки ось такого формату цьому об'єкту. Далі ми спробуємо виділити ці бокові частки та скористуватись, наприклад, масштабуванням за вісю X для того, щоб трошки поширити цей об'єкт
спочатку завісю X, потім, а потім ми трошки ось ці елементи зажатим шифтом обираючи, спробуємо помасштабувати завісю Y, щоб трошки збільшити цю частку. А після цього ми у режимі полігонів, натиснувши перемикач або троєчку на клавіатурі, беремо з Ctrl Shift-ом ці полігони та, скористовуючись інструментом видавлювання екструд, розробимо ось такий осередок на вигляді згори. А після цього ми з вами, наприклад, скористаємось командою виділення лубкатів, якщо я не помиляюся. Ну, або спробуємо Ctrl-Shift використовувати для того, щоб виділити ці елементи. Так, я щось тут зайве обрав, як завжди. Так, так, це ми з вами приберемо. Далі, наприклад, скористуємось командою Extrude Length Normals для того, щоб витягнути пропорційно трошки цю геометрію. Далі ми з вами ще раз шифтом спробуємо виділити ось цю частку. Трохи зрушимо цю частку за вісю Z і трохи цю частку можемо наступним чином промасштабувати. Далі трохи скористатись редагуванням у режимі точок для того, щоб обирати, наприклад, декілька варіантів цієї геометрії та трохи зрушувати за певними вісями для того, щоб це виглядало, ну, більш та мало більш випадкову форму. Ми розробляємо площадку, на якої буде утворюватись наш острів. Далі ми з вами переглянемо, як користуватись інструментом м'яких деформацій, м'яких виділень, для того, щоб в наступному ми мали такі форми моделювати більш простіше. Перемикаємось до режиму точок, обираємо ось цю точку, і у цієї точки ми створимо нову геометрію. Для цього нам потрібно перемістити наш тривимірний курсор до цієї точки. Отже, ми з вами можемо натиснути Shift тобто Shift S натискаємо для того, щоб відкрити вікно, яке дозволяє нам переміщувати тривимірний курсор, де ми обираємо перемістити курсор до виділеної частини. А після цього ми з вами створимо геометрію Shift A та обираємо UV-сферу, яка буде створена саме тут. А під час створення UV-сфери ми можемо
у вікні останньої дії налаштувати кількість сегментів. Змінимо кількість сегментів цієї сфери для того, щоб потім її трохи підмасштабувати. SZ для того, щоб її трохи споплюжити. Отже, далі ми з вами спробуємо вмикнути інструмент пропорційного редагування ось таким чином. Та в режимі точок ми можемо коредагувати ті точки, які нам потрібно редагувати. Отже, беремо деякі точки і спробуємо їх порухати для того, щоб надати більш цікавих форм нашим об'єктам. Якщо потрібно, можливо, обрати декілька точок та змінювати форму. Режим X-Ray дозволяє нам бачити цю форму під час редагування. Взагалі ми нагадаємо, що можливо натискати кнопку L, якщо ми бажаємо це зрушувати. Але ви бачите, якщо ми користуємось пропорційним режимом, у нас інша геометрія теж буде зрушуватись. Отже, під час користування цим режимом ми можемо робити наступне. Наприклад, якщо бажаємо витягати якусь конкретну частку, можемо перемикнути до режиму Connected Only. Коли ми обираємо цей режим, ви бачите, у нас є виділена точка. Якщо ми будемо її зрушувати, то буде змінюватись лише та геометрія, яка безпосередньо до цієї точки є пов'язана з цією точкою. А також форма згладжування під час праці цим інструментом змінюється за допомогою ось цих перемикачів. Можливо, якщо ми будемо користуватись випадковими формами змінювання для того, щоб отримати більш цікаві форми. Отже, я розробив, натиснув L, зрушив, встановив у потрібне місце цей елемент. Ми вимкнемо зараз цей режим і трошки ось таким чином встановимо цей об'єкт. Спробуємо ще раз це розробити. Shift-S, курсор to Original, Shift-T, Icosphere. Обираємо у режимі точок та спробуємо пропорційне моделювання для того, щоб більш цікаві форми, оскільки у нас таки використовується під час зміни геометрія більш похожа на щось у Майнкрафті, ми можемо скористуватись. Пробачте, з масштабом я трохи тут помилився. Наприклад, якесь каміння, яке виглядає нібито ось так. SY та трохи посунемо. А далі нам необхідно буде розробляти трохи інакші варіанти цих форм та надавати їх у різні частки. Наприклад, можливо трохи прогорнути це. Далі утворимо рослинність, оберемо цю точку, наприклад, Shift-S, курсор to Original,
Shift-A, створюємо куб, масштабуємо цей куб. Далі точку натискаємо для того, щоб центрувати увагу на цьому кубі. Переходимо до режиму полігонів. Обираємо верхній полігон. А що ж таке? Select Books. Обираємо верхній полігон та починаємо видавлювати за вісю Z. G трохи змінимо напрям цього елементу. Ще трохи видавимо за цією вісю. Трохи відмасштабуємо. Ще трохи довгори. Посунемо за Y-ком, нехай трошки сюди. Далі встановимо невеличкий елемент та прогорнемо його. Нехай це буде щось на кшталт ось такого. Видавимо тут трошки геометрію для того, щоб це було щось на кшталт гілочки, трохи її посунемо. Нижня частка у нас трохи витягнемо, відмасштабуємо. Витягнемо, встановимо тут, трохи відмасштабуємо та витягнемо. Зрушимо кудись. Я зрозумів, я забув відключити пропорційне виділення. Так, щось на кшталт ось такого отримали. Згори ми ось цей елемент, наприклад, спробуємо витягнути, відмасштабувати. Витягнути та якимось чином ось тут ці гілочки ми витягуємо, помасштабуємо та повстановлюємо в інші частки. Таким чином щось там у нас потроху виходить. А отже, хай це щось виглядає ось. А от далі ми утворимо для цієї рослинності айкосфери, Shift-S, курсор, шрифти, айкосфір. Далі спробуємо, використовуючи вже відоме нам пропорційне моделювання, трохи змінити форму для цієї айкосфер, для того, щоб вона більш мала цікаву форму. LS для того, щоб трохи відмасштабувати. Shift-S, двійка, айкосфера, змінюємо форму. Далі трохи долаштовуємо в інших напрямках більш цікаві форми. Наприклад, тут щось на кшталт ось такого розробляємо. Відтворимо тут теж нову айкосферу, яку трохи змінимо та будемо якось надавати їй інших форм.
Додамо ще декілька. А, пробачте, не ту сферу додав. Ось цю сферу. Трохи за вісю. І трохи надамо. Ось тут ми бачите, що в мене не тільки ця сфера зрушується, але і інші якісь елементи. А ну, нехай це буде ось таке якесь деревце. Далі ми зробимо водопад, водоспад. Для того, щоб його розробити, ми зробимо наступне. Беремо у режимі полігонів ось тут два ось таких лубкати. Додамо команду insert для утворення невеличкої пройми та скористаємось інструментом видавлювання за нормалями у внутрішню ось таку частку, отримуючи ось таку форму. Далі ми скористаємось наступним. Беремо з Ctrl-Shift-ом ось цю верхню частку та спробуємо її видавити трошки та трошки відмасштабувати. Стоп! Прибираємо інструмент пропорційних виділень, ось цей перемикач на пропорційне редагування, та трошки змінимо цей масштаб. Обираємо ось ці елементи бокові та спробуємо видавити їх кудись та потім тут ми це трошки погортаємо за відповідну вісю Y. Наприклад, ось так. Далі ще видавимо. Ось приблизно щось на кшталт такого, але краще на вигляду боковому. Ось тут ми побачимо. Це форма водоспаду у нас існує. З іншого ж боку ми з вами видалимо та трошки це видавимо в одну частку та видавимо верхню частку. Теж можемо змінити вигляд на плоский та обрати те, як це буде виглядати. Прогортаємо R вісь Y ось таким чином, наприклад, це. Далі ми це беремо та посунемо ось таким чином, наприклад. З іншого ж боку ми ці елементи беремо та теж посунемо для того, щоб надати ось такого вигляду. Далі ми трохи скористуємось L-Shift-Duplicate для того, щоб тут теж ці камінні якось там у водопаді були. Shift-Duplicate, Rotate за іншою вісю, Shift-Duplicate, Rotate за якоюсь вісю, тобто у нас може бути тут якесь каміння, яке ми якось тут будемо
встановлювати тим чи інакшим методом. Ну і у нас ще деякі каміння повинні бути встановлені згори. Shift Duplicate. Це каміння ми десь ось тут, наприклад, встановимо. Можемо ці каміння якось, використовуючи вже відомі інструменти, змінювати. Та продублювати, встановивши десь, наприклад, тут. Отже, наступна частка, ми з вами теж відтворимо якусь цікаву геометрію, пробачте, текстурку, для того, щоб це виглядало більш яскраво. Ну, я вам нагадаю технологію, ми з вами створюємо в Photoshop ось таку кольорову карту, ну або завантажуємо її з інтернету, перемикаємось до режиму редагування наших об'єктів, у нас існує тут матеріал, встановлюємо з проводника просто формат JPEG, перетягуємо з робочого столу до редагування матеріалів, під'єднаємо колір до базового кольору. Наші об'єкти, ви бачите, вже якимось чином були розташовані тут. У режимі UV, якщо ми з вами перемикнемося, ми побачимо ось таку кольорову розокрашку. Для того, щоб бачити в цьому режимі також, як виглядає наші кольори, ми знаходимо та активуємо режим відображення текстури, тіні та інших елементів, щоб більш цікаво це відображувалося. Далі ви, наприклад, обираєте усі елементи, ну, полігончики, A на клавіатурі. Ось тут все це ми можемо теж обрати A на клавіатурі, натиснути S0 для масштабування у нульову точку. І таким чином ми зможемо обрати колір для базової поверхні. Ну, нехай це буде ось такий коричневий колір. Далі, у нас з вами існує ось тут з контршифтом ви можете обрати цю поверхню. Ця поверхня у нас повинна бути голубою для нашого ставка. Ось таким чином. Далі, у нас з вами існують ось тут ці елементи рослинності, які ми можемо обрати за допомогою Ctrl-L та надати їм зеленого кольору. Ось так, таким чином. Далі у нас цей елемент існує. Нехай він буде більш темного кольору. Ну, наприклад, ось такий наша деревина. Та у нас існують ось тут наші каміння. По одному елементу з кожного каміння ми отримуємо Ctrl-L та надаємо відповідного кольору для каміння. Нехай цей колір буде щось на кшталт ось такого темного кольору. І у нас ще з вами існує що? Ось ця поверхня. Цю поверхню ми можемо спробувати теж якось виділити ось таким чином, прибрати з шифтом зайве
ось це виділення. Якщо я не помиляюсь, ну, майже все, що я потребую, в мене було виділено. Ну, трохи тут ось ці бокові поверхні потрібно теж додати до виділення. Це у нас буде рослинність, отже, колір цієї рослинності, якщо я не помиляюсь, повинен бути, так, щось тут зайве, виділено, колір зелений. Для ось цієї рослинності. Так, трохи ось тут я щось не обрав. Нібито все зроблено. Тобто ми з вами отримали наприкінці ось такий елемент, низькополігональний ставок. Ну а сьогодні я вам дякую за увагу, нехай вам щастина, все добре. Thank you.